І до подій на сході четверо військових загинуло ще троє поранені. Повідомляють у штабі. Ато кількість обстрілів збільшилась за добу. Противник більше ста разів порушував режим тиші. Майже півсотні з них прийшлись на Маріупольський напрямок. Більшість на ділянці Чермалик Широкине на Луганщині. Противник бив з мінометів та протитанкових гранатометів в районі Новосванівки, Славного та Катеринівки. Не вщухає на Донецькому напрямку під обстріл. Потрапив мікрорайон Старої Авдіївки. Пошкоджені два будинки, одна з осель, зруйнована вщент. Постраждалих немає. Укріплення. Поруч опитного і Новгородського ворог накрив вогнем з мінометів калібру 82, а неподалік Луганського з артилерійських систем калібру 122 мм, мінометів та озброєння бойової машини піхоти. Поруч Верхньоторецьку та Невільського по позиціям сил АТО вели вогонь-міномети.